Всім привіт! У мене є цікава історія, якою я хочу поділитись з вами, тому я вирішив записати такий спонтанний випуск. Я розмовляв зі своїми друзями, і мене запитали, чи люблю я читати, чи подобається мені читати книги, читати книжки. І я згадав, що в дитинстві я більше читав, коли не було мобільних телефонів, не було комп'ютерів, то було більше можливостей читати книжки звичайні. Але все одно було важко, тому що був телевізор, так? Навіть якщо не було комп'ютерів, все одно був телевізор, і я в дитинстві любив дивитись телевізор, я багато дивився. І це мені заважало, так, відволікало. Важко змусити себе читати, якщо можна подивитись телевізор. Але я проводив літо в селі. Я вже казав в інших випусках, що в дитинстві я ціле літо був у селі у бабусі. Так? І там не було нового телевізора. Там був телевізор, але він був старий. І там було всього два канали. І телевізор був чорно-білий. Тому у мене було більше часу. Більше часу. І тому я читав. Я читав книги, які були в селі, у хаті. Там не було багато книг. Не було великої бібліотеки у бабусі в селі. У нас вдома, в квартирі, в Києві, більше книжок, є полиці з книжками, а там було кілька книжок, і я пам'ятаю, там була книга «Острів скарбів» про пригоди, про піратів, і я її читав багато разів. Ту саму книжку, ті самі історії перечитував. От, мені було цікаво. Ну, от такий феномен, так? З одного боку, якщо є телевізор чи комп'ютер, то важко змусити себе читати, не хочеться читати, але якщо нічого немає, то можеш читати книжку багато разів. І ще яка цікава історія, там була книга з історії. Історія середніх віків, так? Medieval times, англійською мовою, середні віки. І це була стара книжка, ще радянська, з старих комуністичних часів. І очевидно, що там була їхня, якби, пропаганда, їхній погляд. Але мені було цікаво, я любив історію, цікава була історія. Це була всесвітня історія, не України, а світу. І що було цікаво, що там бракувало сторінок. Були не всі сторінки, деякі сторінки були вирвані якраз посередині книжки. Тому я не міг читати середину книги, середину середніх віків. От, і хто виривав, я точно не знаю, але у мене є теорія, є припущення, що ці сторінки, ці аркуші, ці листки паперу, їх виривали, знаєте, для чого? Така цікава особливість у нас в Україні. У нас в селі є, наприклад, кури, і у них є яйця, так? І ми привозили яйця із села у місто, так? Щоб не купувати в магазині, ми мали в селі свої яйця. Їх можна потім варити, смажити. Але їх важко довести, щоб вони не розбились. Тому ми їх загортали. В папері вони були загорнуті. Така герметизація, щоб вони не побились, щоб не розбились. І для цього треба було або газети, або, мабуть, просто хтось взяв і вирвав сторінки з книжки. Ось така цікава історія, з одного боку, що не всім було цікаво читати історію, не всі цінували книжки.
І також цікавось, як яйця люди перевозили із села у місто. Зараз, мабуть, так не робить ніхто. Зараз уже є пластикові контейнери або якісь інші. А тоді люди були бідні, це були 90-ті роки. І я пам'ятаю це довго. Я пам'ятаю, як я загортав яйця, коли ми збирались їхати додому. Треба було сісти і загортати. Це було довго, мені не дуже подобалось такий процес. От. Такі спогади цікаві з дитинства. Думаю, вам теж було цікаво послухати таку історію. Ну, я вам дякую за увагу. Якщо ви дивитесь на YouTube, можете залишити коментарі, що ви думаєте, чи були у вас такі історії. Не знаю, чи як ви возили яйця з села, чи у ваших країнах такого немає. Також вдячний вам за підтримку на Buy Me a Coffee. Можете купити мені одну каву, таку віртуальну, так підтримати мене. Або через PayPal. От, дуже приємно, коли ви це робите, коли ви також пишете коментарі. Тому ще раз дякую і сподіваюся записати випуск, якийсь теж цікавий. Сподіваюся, у мене будуть цікаві ідеї в майбутньому. А поки до побачення і до зустрічі.